Масові протести спалахнули у Венеції, коли з міста у круїз вирушив лайнер, перший від початку пандемії. Заходити в історичну частину Венеції великим суднам нещодавно заборонили, утім гігантські пароплави і нині там. Чому їх неможливо видворити і чим судна заважають місцевим, мої колеги розкажуть. Підвиття сирен і вигуки протестувальників. Із порту Венеції проводжають перший за півтора року круїзний лайнер. Відродження такого туризму місцеві активісти не схвалюють. Про мене круїзні лайнери – це безвідповідальний туризм. Венеція від нього більше втрачає, ніж отримує доходу. А коли ці монстри пропливають поруч, я почуваюся дрібною мурашкою. Так-так, це саме монстри. Уже не перший рік чимало місцевих вимагають заборонити прохід водяних багатоповерхівок через лагуну. Кажуть, насамперед вони небезпечні. Уже не раз через дрібні поломки судна таранили причали і менші човни. А ще хвилі, які здіймають лайнери, розмивають фундаменти будівель у місті на воді. У нас тут не море, а лагуна. Вона непридатна для великих суден. Насамперед вони спричиняють ерозію дна лагуни, а лопасті грибних гвинтів здіймають із дна мул і бруд. Через це вода стає каламутною і нечистою. У квітні цьогоріч італійський уряд заборонив лайнерам і контейнерним суднам заходити в історичний центр Венеції. Утім, постанова набуде чинності лише, коли човнам буде де пришвартуватися в іншому місці. А поки такої інфраструктури немає. Нові термінали мають з'явитися в сусідньому промисловому порту. Однак навіть тендер на їхнє будівництво ще не провели. Ми вже давно боремося проти великих грошей. Прості жителі Венеції не хочуть бачити під вікнами гігантські човни. Півтора року через пандемію все було спокійно. Утім, нині, схоже, проблеми повертаються, нічого не змінилося. Разом з обуреними гондольєрами перший лайнер з Венеції проводжали й прибічники великого туризму. На катерах з плакатами «Порт – це життя» і «Лайнери – це робота для 4 тисяч сімей». Круїзний бізнес дає великий дохід міському бюджету, твердять власники компаній-операторів. Венеція – це початок і кінцева точка багатьох морських маршрутів. Якщо місто позбавити цього статусу, економічний вплив буде величезний і для Венеції, і для всієї Адріатики. За словами представників круїзного бізнесу, поки готелі на воді не курсували через пандемію, бюджет Венеції втратив близько мільярда євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.